В ефірі телекомпанії «Круг новини» з оглядом на цікавіших подій на цю годину журналіст інформаційної служби та я, Катерина Філіпова. Вітаю! Сьогодні у випуску ви побачите. Брифінг в Одеській обласній державній адміністрації про епідеміологічну ситуацію в регіоні. Поліція почала кримінальне провадження за фактом забруднення моря нафтопродуктами з аварійного буксира в районі Чорноморська. Порушення правил протипожежної безпеки виявлені в найбільших торгово-розважальних центрах Одеси. Будинок на вулиці Армійській покрився тріщинами, мешканці б'ють на сполох, але комунальники їх не чують. Кількість заражених COVID-19 в Одеській області знову наближається до тисячної відмітки. За інформацією Одеського обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України, на ранок 27 листопада в регіоні зареєстровано 965 нових випадків захворювання. З них 434 у одеситів, 531 у жителів районів області. За даними, на 27 листопада на лікуванні в міській клінічній інфекційній лікарні перебуває 261 пацієнт з COVID-19. З них 186 у важкому стані. За даними, на 16.00 26 листопада в опорних міських медзакладах Одеси вільні 39 ліжок для госпіталізації пацієнтів з COVID-19. 27 листопада в Одеській обласній державній адміністрації відбувся черговий брифінг про поточну епідеміологічну ситуацію в регіоні. Виконуючи обов'язки голови Одеської обласної державної адміністрації, В'ячеслав Овечкін повідомив, що на даний момент в лікарнях Одеської області створено 2213 ліжкомість. Втім, більше 200 з них розгорнуто за останній тиждень. Ми кожного дня робимо десь близько 4 тисяч тестів методом ПЛР та ІФА. Як я вже говорив, за цим показником ми одні з найкращих в Україні. Наша мета – підвищувати кількість тестів, щоб ми мали якомога більш об'єктивну картину по захворюваності в області. Як повідомив В'ячеслав Овечкін, в області на випадок захворювання застраховано близько 3 тисяч медичних працівників. А ось питання з польовим госпіталем ще не вирішене. На деньги ще не поступили, ми підготовили розподілення тої субвенції, яку ми очікуємо отримати. Як тільки деньги будуть отримані, ми почнемо закупку обладнання. По місту ще немає окончательного рішення. Крім того, як повідомив тимчасово виконуючий обов'язки губернатора, в Центрі соціально значущих хвороб на вулиці Ядова ще тривають ремонтні роботи. Протягом грудня там планується відкрити 240 ліжок для хворих на коронавірус. Сьогодні ми зустрічалися з главврачом. Це Центр соціально значимих болезней на Ядова. Ми сьогодні зустрічалися з главврачом. Є вопросы по поводу финансирования, однако мы в связке работаем над тем, чтобы как можно быстрее их решить. Мы подали эту больницу, мы там также разворачиваем койки, поэтому нам очень важно, чтобы помимо кислорода там еще были соответствующие условия полностью, чтобы пациенты могли полный комплекс услуг получать. В'ячеслав Овечкін додав, що ці вихідні – це останній карантин вихідного дня. Від того, як будуть додержуватись мешканці Одещини, бізнес Одещини, багато залежить, чи будуть встановлюватись якісь інші додаткові карантинні обмеження чи ні. Тому я закликаю всіх виконувати ті норми, які встановлені постановою Кабінету міністрів, розважальні центри, ресторани мають бути зачинені на цих вихідних. Одеському припортовому заводу видали ліцензію на виробництво кисню для опорних лікарень, в яких лікуються пацієнти з коронавірусом. Відповідний документ опублікований на сайті Державної служби України з лікарських засобів та контролю за наркотиками. За повідомленням прес-служби Одеського припортового заводу, зараз ведеться робота з підготовки документів на реєстрацію лікарського засобу – кисню рідкого медичного. Таким чином, зовсім скоро підприємство зможе щодня поставляти в медустанови нашого регіону близько 6 тонн кисню. Забруднення моря нафтопродуктами з аварійного судна «Аметист» в районі порту Чорноморськ стало предметом розслідування. Незважаючи на спроби адміністрації морських портів України приховати події, розпочато кримінальне провадження.
Розлив нафтопродуктів судном «Аметист» морської пошуково-рятувальної служби було виявлено 25 листопада. Повідомлення про це в засобах масової інформації відразу ж спростувала адміністрація морських портів. Наступного дня факт забруднення підтвердила Державна екологічна інспекція. Зафіксовано нафтову пляму на площі 480 квадратних метрів. Начальник обласного підрозділу інспекції Андрій Мальований звинуватив адміністрацію морських портів приховуванні забруднення. За фактом приховування відомостей про екологічний стан водних ресурсів, що негативно впливає на рослини та тварини, світ та недбалого ставлення до посадових обов'язків працівників Чорноморської філії адміністрації морських портів, Державною екологічною інспекцією скеровано повідомлення про вчинення кримінального правопорушення до Одеської обласної прокуратури та Державного бюро розслідувань в місті Миколаєві. Великий бізнес нехтує безпекою людей. Інспектори Державної служби з надзвичайних ситуацій виявили порушення правил протипожежної безпеки в найбільших торгово-розважальних центрах Одеси. Роботою із перевірки пожежної безпеки зацікавилося електронне видання «Монітор». 28 жовтня в торгово-розважальному центрі «Рів'єра» пожежні інспектори виявили 33 порушення. Не скрізь є автоматичні системи протипожежного захисту та локального гасіння, шляхи евакуації заставлені торговельним і технологічним устаткуванням, відсутні документи щодо протипожежної обробки дерев'яних конструкцій, на території немає достатніх запасів води і так далі. Останню планову перевірку тут проводили в квітні 16-го року. Знайшли 50 порушень, з яких керівництво торгового центру усунуло всього лише 17. Вже наступного дня після перевірки 28 жовтня «Рів'єра» загорілася. Як розповіли відвідувачі, займання почалося в кухні одного з ресторанів на другому поверсі. Дим наповнив технічний коридор. По всьому центру відчувався сильний запах горілого пластику. Перевірка торгово-розважального центру на Середньофонтанській проводилося 19 жовтня. В акті інспекції 19 порушень. Не скрізь є доступ до пожежних сповіщувачів, стележі зроблені з пожежонебезпечних матеріалів, заставлені евакуаційні виходи, пошкоджені розетки, немає актів перевірки очищення димоходів та печей. Перевірка в сітіцентрі на проспекті Небесної Сотні проходила в лютому. Інспектори виявили 26 порушень. У деяких приміщеннях відсутні пожежні сповіщувачі, несправна автоматична пожежна сигналізація, не вистачає систем димовидалення, частина залів не обладнана другим обов'язковим евакуаційним виходом. 21 березня в сітіцентр довелося їхати пожежним. Займання сталося на другому поверсі, де розміщується кінотеатр. Втрати тільки матеріальні. Людей встигли вивезти вчасно. У зв'язку з цим варто згадати помпезне свято до дня народження торгового центру. Його організували майже з таким же розмахом, як День міста. Гостей вшанував своєю присутністю сам міський батько. Поздравляю вас з нашим праздником, праздником тех, кто создает уют, тех, кто беспокоится о вас, создавая это все дело. И желаю нам всем мира, спокійствия, добра і процвітання. Яка там вже турбота, спокій і процвітання, якщо не забезпечені елементарні умови безпеки і немає гарантії виконання вимог пожежних інспекторів. Житловий будинок номер 9 по вулиці Армійській поступово переходить в аварійний стан. Будівля почала розвалюватись. На стінах п'ятиповерхового будинку з'явились величезні тріщини. Мешканці будинку почали бити на сполох та звернулись на міський сайт 1535. Але комунальники ігнорують проблему людей. 17 листопада на сайті 1535 з'явилося прохання про ремонт фасаду п'ятиповерхового будинку на вулиці Армійській, 9. Збоку будинок виглядає більш-менш пристойно, але якщо підійти ближче, можна побачити, як глибокі тріщини розсікли фасад будівлі. Люди стурбовані тим, що крім тріщин з'явилася ще одна проблема – це відпавша штукатурка, яка оголила цегляну кладку. Як пишуть зневірені люди, що комунальникам ЖКС Фонтанський відомо, що черепашник є матеріалом, що всмоктує вологу. І як результат, протягом 10 років осінньо-зимовий період через вікна з'являється неприємний запах і цвіль. Люди не можуть проживати в квартирі. Їм обіцяли вирішити проблему, але обдурили. Схоже, що все, на що здатні комунальники, це пообіцяти і не зробити. У такому випадку за що люди платять їм гроші? Ще один житловий будинок на вулиці Княжі, 26, знаходиться в жалюгідному стані. З будівлі щодня падають камені, наражаючи на небезпеку життя перехожих. Така плачевна ситуація склалась через бездіяльність та халатність комунальних служб. Подробиці в сюжеті. Будівля на вулиці Княжі, 26, є пам'яткою архітектури житловий будинок Голікова, споруди 1893 року. Але ніякої охоронної таблички про статус пам'ятки архітектури немає зовсім. Сумний стан будівлі говорить сам за себе. Штукатурка обсипалася. З фасаду давно відкололися елементи декору. Арку підтримують від руйнування залізні балки. З покрівлі будівлі відніються камені, які так норовлять впасти на голови простим людям. А найголовніше – наражають на небезпеку життя людям, які проходять повз. Це
це напівзруйновані з гнилими залізними підпорами балкони. Ще в 2015 році мешканці будинку зверталися на міський сайт 1535 з проханням про капітальний ремонт. Але, судячи з нинішнього стану будинку, комунальні служби ігнорують проблеми громадян близько 5 років. Як ми бачимо, представників міської влади все ще й не хвилюються проблеми. Пам'ятники архітектору живуть своїм життям і стрімко руйнуються. Городяни, щоб убезпечити себе, змушені обходити стороною такі будинки. У порту Чорноморська оперативники Одеського прикордонного загону затримали групу нелегальних мігрантів, які планували потрапити до Німеччини. Про це повідомляє Державна прикордонна служба України. Правоохоронці заздалегідь володіли інформацією про можливе переміщення групи осіб у вантажівці, яка слідувала на паромі напрямком Карасу, Турція, Чорноморськ, Україна. Нелегали ховалися в фурі серед вантажу. 7 з них виявилися громадянами Іраку, 5 – Сирії, 1 громадянин Туреччини. Зазначені особи були без документів, деякі мали про собі тільки копії паспортів. Крім того, як з'ясували слідчі Чорноморського відділення поліції, нелегалів з Німеччини за грошову винагороду перевозили водії вантажівки, 2 громадян Туреччини. Обидва водії затримані. Їм повідомлення про підозру у вчиненні кримінального злочину за статтею 332 Кримінального кодексу України. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу. За незаконне переправлення осіб через державний кордон України санкцією статті передбачено від 5 до 7 років позбавлення волі. Відносно нелегальних мігрантів правоохоронці склали адміністративні протоколи, які направили в суд. Вирішується питання про примусове видворення порушників міграційного законодавства до країн походження. Наш обіцяний новин добіг кінця. Далі інформація синоптиків про погоду. А я нагадую, що новини телекомпанії «Круг» завжди доступні онлайн за адресою krug.com.ua. Якщо ви стали свідками резонансних подій, інформуйте наших журналістів. Про все важливе і цікаве повідомляйте до редакції за номером телефону 34 0076. Гарних вам вихідних і до нових зустрічей в ефірі. За прогнозом гідрометцентру Чорного та Азовського морів, 28 листопада в Одесі хмарно, вітер західний 2-5 метрів на секунду. Температура вночі 1-3, в день 5-7 градусів тепла.